Привіт! Сьогодні ми з вами працюємо з нашими руками, а саме з долонями і зап'ястями. Гарні пластичні руки – це одна з основних ознак східного танцю. Всі ми хочемо мати гарні такі руки, які зачаровують глядача. І давайте розберемося, як же це відбувається. Нашим завданням сьогодні буде опанувати ось такий рух. Це проворот долони і зап'ястя. Що тут відбувається? Давайте почнемо з самого першого кроку. Ми виводимо наші долоні таким чином, відчуваємо, де в нас мізинці, і починаємо з мізинця загинати пальці один за одним. Коли вже долоні повністю перекрутилися, ви їх бачите, і далі ви вже їх не зможете провернути, ви їх виводите так, як вони були. Давайте тепер поєднаємо ці два рухи. Я показую ці рухи в такому положенні, але потім ми зможемо ці рухи застосовувати у будь-якому положенні руки. І зможемо малювати будь-які фігури. Тобто, долоні розпрямили, поставили ось таким чином. При цьому обов'язково відчувайте, що ваша долоня максимально вигнута. Там, де кісточки, ви прям маєте відчувати, що це ваш максимум, і з вас долоня дуже є натягнутою. При цьому слідкуйте за тим, щоб ваші пальці не були дуже широко розведені. Нашим стандартним положенням є, коли великий палець у нас дивиться на середній палець. Ніби ми хочемо щось взяти. Ну, як дітям пояснюють, що ми беремо пелюсточку, пелюсточку, піднімаємо і кладемо. Беремо, піднімаємо і кладемо. Тобто, загинаємо з мізинця всі пальці, потім, коли вже ви не можете більше провертати зап'ястя, ви повертаєте долоню у таке саме положення. Починаємо завертати і у цьому положенні перевертаємо там, де вони були. При цьому вигинаємо долоні, так, щоб відчути кісточки, не дуже розставляємо пальці. І головне, що ці рухи ми робимо дуже плавно і злито, щоб між переходом з різних положень нашої долоні не було видно сильно великого такого контрасту. Дуже часто, коли починаємо освоювати ці рухи, відбувається ось така помилка, коли наші долоні, знаєте, ось таким чином роблять отакі, якусь таку фігуру з кутами. Нам потрібно уникати кутів при цьому руху. Тому, коли ви вже провернули першу частину цього руху і будете перевертати долоні в перше положення, у вас може відбутися ось така історія. Слідкуйте, щоб тут пальці не заверталися. Для цього треба максимально вигнути долоню. Давайте ще попрактикуємося. Зараз я покажу це трошки в іншому оформленні. Я буду піднімати руки перед собою ось по такій траєкторії. По такій траєкторії я буду працювати руками. Внизу, потім на рівні грудей. Піднімаю, розкриваю. Зверніть увагу, тут ще долоні мої дивляться у стелю. Потім я перевертаю долоні для того, щоб руки йшли донизу. Перевертаю, ніби трошечки повертаючись таким замахом. І їх посилаю униз. Знову піднімаю, розкриваю, роблю вдох і опускаю. Теж пропоную вам спочатку зробити ось такі рухи. Відчути цю траєкторію нашого руху рук
І тепер на цю траєкторію давайте ми ще додамо провороти долонями. Наші зап'ястя при цьому теж дуже інтенсивно працюють, тому що ми повертаємо нашу долоню саме завдяки зап'ястю. Не забувайте сильно вигинати долоню, тримати пальці докупи і робити рухи максимально плавно. Давайте тепер по нашій траєкторії підемо. Піднімаю вверх, починаю розкривати. Тепер роблю вдох і продовжую проходити траєкторію нашою. Ви можете при цьому, якщо ви відчуваєте, що вам вже легко, наприклад, зробити тряску. Я роблю зараз тряску по качалці і працюю руками. Дивіться, якщо ми працюємо і перехрещуємо руки, то тримайте їх таким чином, одна від одної, на відстані, щоб вони одна одній не заважали. Давайте ще під музику попрацюємо. І я роблю трясочку одночасно. Бажаю успіхів!